Значить, умови такі. Підносити бокал до того, як буде сказано слово «част» вище підборіддя заборонено. Розливати по своїх майках, шиях і так далі, куди воно далі потече, теж не потрібно. Все воно має опинитися в вашому писку, а далі в вашому шлунку. А далі це вже турбує нашого міського водоканалу. Отже, на рахунок раз ви підносите підборіддя, на рахунок два ви робите всі важливі приготування, а на рахунок три ви його починаєте пити. А закінчивши випити, підносите над головою ваше, те, що там залишилося. І кричите «Бонзай!». Отже, раз, два, три! Останній мере спокійно допивати пиво. Спокійно, так, не треба спішити. До речі, представтесь, будь ласка. Так.